Короче, скажу, Дениса готовят чистого мальчика, блядь, да. На это сам, на учебника партии. Угу. Какой партии? Этой самой? Не-не, будет новая. А, то есть я ж припугался. Не-не-не-не-не, это будет новая партия абсолютно, блядь, угу. На под следующий выбор. Это где-то говорю, думаю, что года через два, угу. Он всплывет, блядь. Угу. Только хотел спросить, а когда же следующий выбор? Когда? Через 4 года, блядь. Ну, по закону, да. Ну да, если, блядь, раніше не сметут, нахуй. Це була розмова Штанька та Шумського, які працювали в штабі Єрмака. Ще 12 листопада 2019 року вони обговорювали тему створення політичної партії «Сателіта Слуги народу», який мав очолювати, хто, гадаєте, абсолютно вірно, Денис Єрмак, брат керівника Офісу Президента України. А от цього тижня стало відомо, що Зеленський з Єрмаком так і втілюють цю ідею в життя. Вони так сильно чіпляються за владу, що ладні придумати будь-яку ідею, аби компенсувати падаючий рейтинг Зеленського.